Привіт, друзі! Ви на каналі Шепіт Віків, місці, де оживають загадкові сторінки української історії, козацькі перекази та таємниці минулого. Сьогодні ми поговоримо про зброю козаків-характерників, про шаблі, рушниці, ножі та списи, яким у народних легендах приписували майже надприродну силу. Казали, що характерники могли замовити свою зброю від ворожої шаблі, кулі і навіть смерті. Нібито їхня шабля ніколи не тупилася, рушниця не давала осічки, а ніж допомагав пройти крізь найтемнішу ніч непоміченим. Але де в цих історіях правда, а де міф, народжений біля козацьких вогнищ? Як саме, за переказами, замовляли зброю? І чому звичайна шабля могла перетворитися на легендарну реліквію? Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте канал підпискою та натисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нові випуски про козаків, характерників і таємниці українського минулого. А тепер вирушаємо в Запорожжя, туди, де холодне залізо зустрічається з вірою, страхом і легендою. У народних переказах характерники постають особливими козаками. Їм приписували здатність лікувати рани, передбачати небезпеку, знаходити дорогу в степу, ставати невидимими та уникати ворожих куль. За одними оповідями, характерники були досвідченими воїнами, які зналися на травах, лікуванні і військових хитрощах. За іншими – чаклунами або людьми, що володіли таємними знаннями. А в деяких легендах вони могли навіть керувати стихіями, насилати сон на ворогів і проходити крізь зачинені двері. Проте важливо розділяти історію та фольклор. Надійних доказів існування магічних здібностей характерників немає. Сам термін і розповіді про таких людей формувалися в народній пам'яті та з часом ставали дедалі більш фантастичними. Можливо, за образом характерника стояв звичайний, але надзвичайно вправний козак – розвідник, знахар, майстерний вершник або досвідчений воїн. Людина, яка добре знала місцевість, уміла ховатися, швидко орієнтувалася в небезпеці і не втрачала самовладання. Для тих, хто спостерігав це збоку, така майстерність могла здаватися чаклунством. А найбільше таємниць у легендах пов'язано саме зі зброєю. Найважливішою зброєю козака була шабля. Вона була легкою, зігнутою і добре підходила для бою верхи. На відміну від важкого прямого меча, шабля давала можливість завдавати швидких ударів і не заважала вершнику маневрувати. Для козака шабля була не просто інструментом бою, вона була символом честі, статусу і особистої майстерності. Її могли берегти роками, ремонтувати, передавати від батька до сина або отримувати від старшого побратима. У переказах характерницька шабля часто постає майже живою. Казали, що вона слухається тільки свого господаря. Інколи розповідали, що чужа рука не могла навіть підняти таку зброю. В інших легендах шабля нібито сама знаходила шлях до ворога або поверталася до козака після бою. Звичайно, це фольклорні образи, а не технічний опис зброї. Але вони добре показують ставлення воїна до свого клинка. Шабля була продовженням руки. Вона зберігала пам'ять про походи, подряпини, перемоги та втрати. Чим більше історій було пов'язано з певною зброєю, тим сильнішою ставала її репутація. Якщо шабля належала відомому воїну, її могли називати щасливою, святою або замовленою. Так навколо звичайного предмета поступово виникала легенда. Що ж означало замовити зброю? У традиційній культурі це не обов'язково означало перетворити її на чарівний предмет. Замовлянням могли називати молитву, обряд, благословення або особливі слова, які промовляли над зброєю. За народними уявленнями, перед походом шаблю могли перехрестити, окропити свяченою водою, покласти біля образу або піднести до вогню. Воїн міг молитися за себе, за побратимів і за щасливе повернення додому. У деяких переказах зброю нібито залишали на ніч у тихому місці, а вранці забирали перед битвою. В інших старший козак або знахар промовляв над нею захисні слова. Вважалося, що після цього шабля краще береже свого господаря, а ворожа зброя втрачає силу. Але не варто вигадувати точні тексти таких обрядів і подавати їх як достовірні історичні документи. Більшість подібних деталей дійшла до нас у формі пізніших переказів, етнографічних записів і художніх оповідей. Для людини минулого молитва й оберіг могли мати велике психологічне значення. Воїн, який вірив у захист, міг бути спокійнішим і впевненішим, а впевненість у бою іноді була не менш важливою, ніж сама зброя. Окрім шаблі, козаки використовували рушниці та пістолі. Вогнепальна зброя давала перевагу на відстані, але не була ідеальною. Вона залежала від якості пороху, погоди, стану механізму та вправності стрільця. Постріл міг бути неточним, а зброя – дати осічку в найнебезпечніший момент. Саме тому в народних оповідях постріл характерника описували як надзвичайний. Нібито його куля завжди знаходила ціль, а ворожа куля втрачала силу ще в повітрі. Про деяких козаків могли казати, що вони заговорені від кулі.
Це не обов'язково означало, що люди буквально вірили в невразливість. Іноді так пояснювали дивовижний порятунок воїна, який пережив обстріл або повернувся з бою без серйозних поранень. Інші легенди розповідали, що характерник міг заговорити рушницю, щоб вона не підвела його в потрібну мить. Мовляв, після особливого обряду зброя слухалася лише свого господаря і завжди стріляла влучно. У реальності ж точність залежала від тренування, витримки, досвіду і випадку. Але для слухачів минулого пояснення про магічну силу було набагато яскравішим. Так звичайний вправний стрілець перетворювався на героя легенди. У козацькому спорядженні були також ножі, списи та сокири. Ніж мав не лише військове значення, він був потрібен у побуті, в дорозі та під час облаштування табору. Спис використовували пішці і вершники. Сокира допомагала рубати дерево, будувати укріплення та підтримувати вогонь. Проте в легендах характерника навіть такі прості речі набували незвичайних властивостей. Про ніж могли розповідати, що він не відбиває світла вночі, розрізає будь-яку мотузку або допомагає господарю вийти з пастки. Спису приписували здатність знаходити ворога в тумані, а сокира, за деякими оповідями, могла руйнувати не тільки дерев'яний частокіл, а й ворожі чари. Ці історії не варто сприймати буквально, їхній сенс у символах. Ніж уособлював винахідливість, спис – силу і рішучість, сокира – здатність долати перешкоди. Так зброя ставала відображенням свого господаря. Якщо козак був сміливим, про його шаблю говорили як про сміливу. Якщо він був хитрим і непомітним, таким у легенді ставав його ніж. Чому ж зброю характерників часто називали живою? По-перше, вона була особистою. Козак міг користуватися однією шаблею протягом багатьох років. Він знав її вагу, баланс і кожну подряпину на руків'я. По-друге, зброя могла бути родинною реліквією. Вона переходила від батька до сина, зберігаючи історії про попередніх власників. Разом зі зброєю передавалися не лише метал і дерево, а й пам'ять. По-третє, на силу зброї впливала репутація її власника. Якщо козак перемагав у складних сутичках, його шаблю починали вважати особливою. Якщо він переживав небезпечний похід, говорили, що його зброя оберігала господаря. З часом реальні події обростали подробицями. Один переказ додавав невразливість, інший – невидимість, третій – здатність зброї самостійно знаходити ворога. Так народна пам'ять створювала образ чарівного клинка. До речі, якщо вам цікаво дізнаватися не лише про відомі факти, а й про маловідомі козацькі перекази, підписуйтеся на канал Шепіт Віків. Попереду ще багато історій про характерників, стародавні обереги, таємні символи та легенди українських степів. Наймістичніші оповіді говорять, що характерники могли замовити не тільки зброю, а й самого воїна. Нібито перед походом вони проводили рукою по шаблі, промовляли молитву і просили, щоб залізо не прийняло кров побратима. В інших історіях козак креслив навколо зброї знак і залишав її на ніч під відкритим небом. Є й перекази про шаблю, яку не міг підняти ніхто, крім законного власника. За іншими оповідями, після смерті характерника його зброю ховали окремо, щоб сила воїна не потрапила до недостойної людини. Такі сюжети зустрічаються в багатьох культурах. Особливу зброю часто пов'язують із долею героя. Вона може бути важкою для чужинця, ламатися в руках зрадника або втрачати силу після смерті власника. Для українського козацького фольклору це особливо важливо. Зброя тут пов'язана з честю, волею, вірністю товариству та пам'яттю про предків. Ми не маємо підстав вважати ці оповіді буквальним описом магічних обрядів, але вони показують, наскільки важливим був для козаків зв'язок між людиною, зброєю та духовним захистом. Отже, ми бачимо дві сторони зброї характерників. Перша – історична. Це справжні шаблі, рушниці, пістолі, ножі та списи. Від їхньої якості залежало життя воїна. Важливими були майстерність коваля, догляд за зброєю, влучність стрільця, сила коня та військова дисципліна. Друга – легендарна. У ній зброя стає майже живою. Вона захищає господаря, не підводить у бою, не дає ворогу здолати його і отримує особливу силу після молитви або обряду. Але чому виникли такі історії? Можливо, тому що надзвичайну майстерність було простіше пояснити чаклунством. Якщо козак умів непомітно пройти через ворожу заставу, добре знав степ і зберігав спокій під обстрілом, люди могли сказати – він характерник. Якщо ж він пережив небезпечний бій, його зброя ставала доказом особливої долі. Чи справді характерники могли замовляти зброю від куль і шабель, достеменно невідомо. Надійних доказів існування магічної зброї ми не маємо.
Але ми знаємо інше. Для козака зброя була не просто шматком металу. Вона була продовженням його руки, символом честі, захисту і пам'яті про побратимів та предків. Шабля уособлювала силу і мужність, рушниця – влучність і холодний розрахунок, ніж – винахідливість, спис – рішучість. А молитва чи оберіг допомагали воїну зберігати внутрішню впевненість перед небезпекою. Можливо, саме цю силу духу пізніше назвали характером, а самих воїнів – характерниками. Тож зброя характерників живе сьогодні не тому, що ми можемо довести її магічні властивості. Вона живе в легендах, піснях, родинних переказах і пам'яті про людей, які вірили у власну силу та готовність захищати свою землю. Як ви вважаєте, характерники були реальними носіями таємних знань чи героями, яких створила народна уява? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку та підпишіться на канал Шепіт Віків. Попереду на вас чекають нові історії про козаків, характерників, обереги та загадки українського минулого. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному випуску. І пам'ятайте, історія мовчить не тому, що їй нічого розповісти. Іноді вона просто говорить пошепки.